Василь Сімайкін, директор обласної школи вищої спортивної майстерності, згадує, до школи сестри-близнючки Валентина та Віта Семеренко прийшли у 14. Вже тоді показували серйозні результати. Вони починали свою спортивну кар'єру Краснопілля у тренера Байди Сетани. І 14 років, коли було, їх передали в школу вищої спортивної майстерності. Тренували їх нині заслужений тренер Шамрай Григорій Іванович. Спочатку сестри добилися звання майстра спорту у лижних гонках, потім почали кар'єру у біатлоні. Нині дівчата демонструють чудові результати на міжнародних біатлонних стадіонах. Остання їх звитяга – золото у жіночій естафеті в австрійському Хохфільцені. Успіхи сестер Семеренок відзначає і начальник обласного управління молоді та спорту Олександр Стрельченко. Нам дуже приємно і ми пишаємося тим, що Сумщина прославила Україну на весь світ, виховавши таких спортсменок, як Віта, Валя Семеренка. Наші біатлоністки – це імідж Сумщини на міжнародній арені. Такі досягнення – ще один поштовх до зведення в урочищі Токарі регіонального центру зимових видів спорту. Тут вже осучаснили стрільбище та реконструювали трасу. На часі будівництво зручних глядацьких місць, освітлення та гідроустановка для акумулювання штучного снігу в теплу пору року. Цей центр буде не тільки підготовкою наших біатлоністів та лижників, а й надасть саме потужний імпульс розвитку як дитячого та масового спорту. Місцем активного відпочинку нашого населення. Найбільший плюс у створенні центру – можливість проведення в нашій області етапів Кубку світу з біатлону. В управлінні молоді та спорту говорять, такі плани на 2015-2016 роки вже мають. Анатолій Кравченко, Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.